внесення змін до проєктів рішень стосовно тарифів теплоенерго і Полтава теплоенерго, головне теплоенерго і Полтава теплоенерго. Є звернення, цілий ряд звернень до Кабінету міністрів і до Верховної Ради. Це стосується і такого серіалу під назвою ПДФО, коли Кабінет міністрів вніс проєкт на наступний рік і в цьому році забрати військове ПДФО, дискусійне питання. Депутати там по декілька разів голосували правки, які не проходили, але в кінці кінців ми проголосували це звернення. Так само звернення до Кабінету міністрів про те, щоб назад забрали державну власність Кременчуцьку ТЕЦ. В принципі, штатна робота. Продовжуємо далі, готуємось до чергової сесії.